У Миколаєві проводитимуть попереджувальні заходи щодо коронавірусу. Відсьогодні блокують українські телеканали. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. У Миколаєві після наради у будівлі обласної державної адміністрації прийняли рішення щодо проведення заходів попередження поширення коронавірусу на території області. В першу чергу це стосується дезінфекції у громадському транспорті, яку потрібно проводити після кожного рейсу, сказав заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр охорони здоров'я України Олександр Ігнатенков. Для транспорту буде достатньо вологе прибирання з додаванням дезінфектанту, витерти поручні і на кінцевій зупинці стояти з закритим його і гріти, а відкрити і провітрити. Зробити вологе прибирання, витерти поручні ручки там, де могли люди торкатися, там, де могли чихати летіти на вікна краплі слини. Протерти ганчір'ям моченим дезінфектантом, будь ласка, провітрив приміщення, поставив провітрив в транспорт, салон і далі собі. Позабирати своїх громадян з Китаю, де шириться коронавірус, хочуть Сполучені Штати, Франція та Німеччина. Для людей лаштують спеціальні літаки. Їхати чи ні, кожен вирішуватиме сам. Полишати Китай нікого не змушуватимуть. На тепер від пневмонії, яку спровокував новий коронавірус, там померла 81 людина. На лікарняних ліжках майже 3 тисячі. І більшість з них в Ухані. Звідки все і почалося? Подробиці у матеріалі колег з UA Першого. Ось такий вигляд нині має китайське місто Ухань. Дороги контролюють військові. У місті почали зводити другу лікарню на 1500 місць. Закінчити будівництво мають менш як за тиждень. Першу ж на 1000 місць планують добудувати за 3 дні. Її почали зводити минулої п'ятниці. Китайські посадовці кажуть, новий коронавірус може передаватися від інфікованої людини, у якої симптоми ще не проявилися. На сьогодні профілактика епідемії та боротьба з нею в критичному стані. Дуже важливо зараз мобілізувати усі сили, щоб не дати інфекції поширюватися. Лише завдяки стабільному контролю усіх служб можна буде реалізувати заходи безпеки. Нині вчені намагаються створити антивірус. Для цього їм необхідно зрозуміти, чим цей штам відрізняється від попередніх. Кожен вірус має свої власні специфічні характеристики. Ми знаємо, що коронавіруси мутують, і зараз ми детально досліджуємо новий штам. Відмінність від попередніх відомих невелика, менш ніж 1%. Тому нам потрібен час, щоб зрозуміти, де саме вірус мутував. Ми зараз спостерігаємо, як він розвивається. Розробники з Центру системних досліджень та інженерінгу в Балтиморі створили онлайн-панель моніторингу поширення коронавірусу. Онлайн-мапа у реальному часі показує всі офіційно підтверджені випадки захворювання, а також летальні випадки. На панелі також відображені пацієнти, які видужали. Нині зареєстровано 43 випадки зараження за межами Китаю. 8 у Таїланді, 5 у США, по 4 в Австралії, Японії, Малайзії, Сингапурі і Тайвані. Ще по 3 у Франції та Південній Кореї. 2 у В'єтнамі та по 1 в Канаді та Непалі. Одужали 54 людини. Вірус почав ширитися на початку січня. Припускають, його джерелом став ринок, де продавали м'ясо диких тварин. Зокрема, людина могла заразитися від змій. Відсьогодні 23 українські телеканали супутникове телебачення закодують. За їх перегляд необхідно буде платити. Для чого це зробили та про які суми йдеться – далі у матеріалі. Тепер для деяких абонентів супутникового телебачення контент понад 20 українських телеканалів виглядає так. Олексій Норинський до кодування каналів підготувався заздалегідь. Супутнику тарілку встановив десь приблизно 5 років тому. Але картинка змінилась. Відключаюсь від супутникового телебачення. І я собі вже придбав приставку. Закодувати свій сигнал збираються 1+1, СТБ, Новий канал, ICTV, Інтер, Україна тощо. Кодування стосується лише супутникових операторів, які постачають технічний сигнал, тобто піратський, розповідає член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський.
перспективі. Це дасть додаткові капіталізації самій індустрії, самим мовникам. Вони зможуть інвестувати більше коштів в створення конкурентоздатного продукту, вони зможуть стабілізувати свій фінансовий стан, зменшиться відсоток піратства і так далі. Офіційні супутникові телевізійні оператори, їх в Україні два – це Viasat та Extra TV, пропонують придбати декодер, який коштує близько 1000 гривень. Кількість доступних каналів та тариф залежить від обраного пакету. Кодування не стосується абонентів, які користуються приставками Т2, кабельним та інтернет-телебаченням. Зараз набуло популярності використання саме інтернету для того, щоб отримувати телевізійний сигнал. І я думаю, що це вихід для цих людей буде, бо зараз канали зв'язку дуже якісні, і тому ми можемо отримувати дуже якісний телевізійний сигнал, в тому числі навіть HD-сигнал. Тобто це вихід для цих людей буде так. Побачити перелік каналів, які закодують, можна на сайтах супутникових операторів та Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Загалом в Україні супутникове телебачення дивляться понад 4 мільйони абонентів, говорить Сергій Костинський. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Від мінометника до іконописця. Учасник бойових дій на сході України Ігор Саханський після того, як не зміг повернутися до військової справи, почав малювати святих та біблійні сюжети. 33-річний Ігор Саханський 2 місяці через ускладнення стану здоров'я лікується у хірургічному відділенні Миколаївського госпіталю ветеранів війни. З 2015 року помічником мінометника служив у 28-й окремій механізованій бригаді. У 2016-му після демобілізації чоловік травмував хребет. З тих пір прикутий до візка. Повернутися до служби не зміг, каже, іконопис став шляхом до реабілітації. Я з творчістю усе життя пов'язаний. Працював на пам'ятниках, вибивав там портрети, літери, ікони. А малювати я мріяв, але не було можливості і часу. А отримавши інвалідність, у мене цього часу дуже багато стало. Я потихеньку почав відеоуроки дивитися, пробував олівцем малювати, так і доріс до фарб. Зараз більше малюю фарбами. Таке проведення часу мені цікаве. Це заспокоює, дурні думки з голови вилітають. Мені подобається це. Писати ікони не полишив і у лікарні. Ось цю роботу малював між процедурами та сном. Зобразив святе сімейство. А на цій – фрагмент страшного суду – рай. Працювати над роботою чоловік почав нещодавно. Вона складна тим, що тут багато дрібниць, деталей, які треба ледь не під мікроскопом робити. Найголовніше в іконі – не втратити контурний малюнок. Щоб розфарбувати, теж потрібно знати техніку. Обережно, але головне – не втратити лінії малюнка самого. Тут дуже багато копітких дрібниць – брови, носик, ці всі мініатюрні моменти, пальчики на руках. Все дуже ювелірно потрібно робити. Щоб не змазати, пензлик повинен бути тоненьким. Використовує акрилові фарби. Кольори змішує у палітрі. Обирає переважно теплі тони. В одній палаті з Ігорем вже тиждень лікується 41-річний Андрій Гарагуля. Протягом 2016-2018 років служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Говорить, спостерігати за творчим процесом іконописця цікаво. Розповідає, Ігор пише ікони навіть вночі. Навіть сам буває, підходить до нього. Цікаво подивитися, що, як робить. Навіть спілкуємося, тобто йому веселіше, і мені. Теж не сумно, як говорить. Як вам його робота? Подобається, дуже подобається. Сам процес. Я з художниками спілкувався часто, але сам процес я не спостерігав. Цікаво подивитися. Цікавляться творчістю Ігоря Саханського і медпрацівники. Ми завжди бачимо і дивимося, як це відбувається. І дуже гарно, красиво. І він відволікається, скоріш за все, від думок про своє здоров'я. Ну і лікування, думаю, йде на краще. Готові роботи Ігор Саханський дарує друзям та знайомим. Декілька продав на благодійному аукціоні у Рівному. У Миколаєві, говорить, його ікони поки що попитом не користуються. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Зустрінемося 19:00. На все добре.